ми складаємо муляжі. Симуляційне все обладнання. Ну, так. Тобто... Хоче забрати у нас швейцарський проєкт. Хоче так. Забрати. Рівненський симуляційний центр, який в січні був відкритий на базі медичної академії у рамках україно-швейцарського проєкту «Розвиток медичної освіти», має повернути частину медобладнання. Оскільки, як розповіла керівниця проєктного офісу в Україні Тетяна Степурко, його не використовували у повному обсязі. Анна Кернична, яка майже 4 роки відповідала за симуляційне навчання, розповідає, що керівництво медакадемії відсторонило її від роботи, а на її місце призначили іншу людину. Відбулося непрозоре рішення. Я була відсторонена від роботи в симуляційному центрі, і на мої спроби комунікувати з закладом від імені проєкту мені було сказано, що на подальша комунікація буде відбуватись без мене. Тому я, власне, і повідомила про цей проєкт. Проєкт 3,5 роки вкладався в заклад, він вкладався в людей. Вони оплачували навчання, дуже дороговартісні навчання, і готували людей для роботи в симуляційному центрі протягом 3,5 років. Заклад відсторонив всіх цих людей від роботи в симуляційному центрі і призначив туди інших людей, які до цих навчань взагалі не були долучені. Деканка медико-фармацевтичного факультету Рівненської медичної академії Лариса Коробко називає причини, через які відсторонили Анну Керничну. Вона не була призначена керівницею симуляційного центру. В зв'язку з тим, що вона допустила грубі дисциплінарні порушення трудової дисципліни, не було поставлено ряд оцих же ж манекенів на облік в бухгалтерську службу, тобто не надана документація. Викладачі під її керівництво не пройшли підвищення курсів кваліфікації, відповідно, в них вже були протерміновані право надавати навчальні освітні ці послуги по цьому симуляційному навчанні. І хто, як не ми, клініцисти, лікарі, маємо навчити нашу молодь саме ін'єкціям, саме першій долікарській допомоги. На що ж у нас виникає спори із командою, яка вже на той час надавала першу долікарську допомогу жителям Рівненщини. З початком війни студенти медакадемії не проходили в центрі практичних занять. Час від часу там навчали інших бажаючих оволодіти навиками надання першої меддопомоги. Я взагалі вважаю, що це величезна втрата, і що ми могли би вчити зараз дуже велику кількість людей. І що якби ця ситуація не трапилася, можна було би розгорнути дуже велике навчання. Але заклад багато разів наголошував, що для них найважливішим є навчальний процес. Що якщо викладачі будуть займатися навчанням військових або інших медиків, яких це потрібно, це будуть втрати по навчальному процесу. Керівниця проєкту «Розвиток медичної освіти в Україні» Тетяна Степурко розповідає, що обладнання та манекени перенаправлять в інші симуляційні центри, які вони відкрили в рамках проєкту. Ми як проєкт, на жаль, точно не можемо сказати, як так відбулося, що Рівненська медична академія втратила дуже компетентну фахівчиню. Проте для нас це стало одним з червоних прапорців. Другий червоний прапорець – це зі сфери належної професійної комунікації. Наразі ж ми бачимо, що обладнання Рівненської медичної академії, яке ми закупили, не використовується ефективно, тому ми знаходимо шлях, як забезпечити більшу ефективність швейцарських інвестицій. Тетяна Степурко додала, що обладнання зможуть повернути в медакадемію, якщо там працюватимуть фахівці, які будуть ефективно та якісно організовувати роботу. Юрій Чорнобривець, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.